Тому, як ми знаємо, у кільці, у будь-якому кільці, оборотні елементи є дільниками будь-якого іншого елементу. От. Тобто, для будь-якого F, що належить у цьому кільцю, виконується, F буде ділитись на будь-який оборотний елемент, тобто на будь-який колінок нульового степеню, і F буде ділитись на асоційовані з ним елементи. Як утворені елементи, асоційовані з коліномом F? Вони утворені множенням F на якийсь з оборотних елементів, тобто вони мають вигляд А помножити на F, де А є ненульовий елемент поля, тобто коліном нульового степеню. Тобто будь-який елемент буде мати ось такі дільники, оборотні елементи і асоційовані. Оці дільники називаються як? Як ми називаємо обов'язкові дільники? Тривіальні. Оці дільники тривіальні. Всі дільники називаються тривіальними. Всі інші дільники називаються власними. Тобто, давайте запишемо значення, щоб вже до того не звертатися. Якщо я не давала альтернативних визначень і просто
як h дорівнює 0, або dh дорівнює dt. Зрозуміло означення? Зрозуміло його еквівалентність оцим попереднім значенням? Тобто будь-який його дільник є тривіальним. dh дорівнює 0 означає, що він оборотній, dh дорівнює dF означає, що вони асоційовані. В даному випадку, взагалі кажучи, поліноми однакової степені асоційованими не будуть, але якщо вони однакової степені, один ділить інший, то вони можуть відрізнятися лише множенням на константу. Тобто начебто зрозуміле означення. Як мені його формулювали? F називається незвідний, якщо для будь-якого поліному H, H ділить F. Все, без коментарів. Да? Я сподіваюся, ви бачите різницю між тим, що я зараз промовила, і тим, що тут написано. То я дуже сподіваюся, що ви мені такого не скажете. Якщо ви сумніваєтесь, скажіть або це означення, або полінометрії немає на тривіальних дільників і так далі. Так. Так, це зрозуміло. Тепер згадаємо, що кільце поліномів над полем має таку дуже корисну властивість, а саме воно є гідовим кільцем. Пам'ятаєте? Ми ділили поліном над полем, і ми навіть казали, чому тут не можна поле замінити якимось гарним кільцем, навіть цілісним. Пам'ятаєте, наприклад, коли ми ділили два поліноми над кільцем z? X квадрат плюс 1 і поліном, наприклад, 2x плюс 2. І ми поділити не змогли. Чому? Тому що до старшого коефіцієнту дільника ми не змогли підібрати обернений елемент. Так? Тобто, щоб ділити поліном на поліном, ми повинні бути впевнені, що старший коефіцієнт дільника є оборотним елементом. Таке завжди буде у полі, а от у кільці не завжди. Тому гарантовано ділити поліном на поліном можна у кільці поліномів над полем, тобто таке кільце є евклідове. Що тут буде отою функцією d? Степень полінома. D дорівнює dt. Велику теорему з чотирьох пунктів, властивості фактор кільця в залежності від властивостей ідеалу, і особливо пункт четвертий. Да? І згадаємо те, що оскільки F евклідове, то воно є кільцем головним ідеалом. Якщо будь-яке евклідове кільце є кільцем головних ідеалів. Тобто F і U – кільце головних ідеалів. І у цьому кільці фактор кільце F за ідеалом, скороченим поліномом F, буде полем тоді і тільки тоді, коли оцей елемент буде простим. Як ми називаємо прості елементи кільця F від X? Незвідні поліноми. Тобто ось таке фактор кільце буде полем тоді і тільки тоді, коли поліном F є незвідним. Ну, давайте згадаємо, як виглядає ось таке фактор кільце. Як взагалі, хоч для незвідного поліному, хоч для незвідного, як таке фактор кільце виглядає. Ми вже працювали з такими фактор-кільцями для кільця цілих чисел. І тут дуже добре видно аналогію. Тому давайте спочатку згадаємо те, що стосується кільця цілих чисел. Ми вже знаємо, що ось таке фактор-кільце за теоремою про ізоморфізм кілець, воно чому ізоморфне? ZL. Як це ми добробили? Ми побудували
Як той гомоморфізм працював? Фі з порівнює з замовлення N. Образом цього гомоморфізму є все кільце з N, а ядро є ті елементи, які діляться на N. І за теоремою ізоморфізму фактор кільце по ядру ізоморфного образу гомоморфізму. Що тут у нас відбувається? Замість це у нас кільце всіх полінобів і факторизуємо ми за деякі полінобі. Тепер, щоб зрозуміти, що ж тут буде образом, що ми можемо взяти в якості образу, ми подумаємо, що ж, які класи суміжності або які класи лишніх за таким ідеалом будуть співпадати. От зафіксували ми деякий поліном F. І що означає, що ж, я не буду писати ікси, щоб менше писати, але G це в мене поліном. G плюс F, G1 плюс F дорівнює G2 плюс F. За властивістю другої класу суміжності, коли таке може відбуватися? Коли їх різниця належить цьому ідеалу. Тобто, коли G2 мінус G1 належить цьому ідеалу. А які елементи у цьому ідеалі? Як утворений ідеал, породжений одним елементом у кільці з одиницею? Це просто всі елементи, які діляться на F. Тобто, оце те ж саме, що G2 мінус G1 діляться на поліном F. Тобто, у цьому фактор кільці будуть ототожнюватись усі елементи, такі, кожна пара елементів буде ототожнюватись, якщо різниця між цими елементами ділиться на поліном F. Зокрема, кожен елемент G від X буде ототожнюватись зі своїм залишком відділення на поліном F. Якщо ми від полінома G віднімемо його залишок відділення на поліном F, то те, що залишиться на F, поділиться на це. Тобто кожен поліном G від X ми можемо ототожнити от з таким поліномом. Тобто множина елементів оцього кільця, множину елементів оцього кільця ми можемо подати ось таким чином. Значить, F від X за F. Ми можемо подати як елементи вигляду G від X плюс F. І так, щоб ці класи, щоб тут не, ну, ми перелічили тільки різні класи лишків, то як має виглядати, де ми повинні перебирати оці поліноми G від X, щоб не повторювались класи лишків. Тільки ось тут, де G від X приймає значення всіх можливих залишків відділення на F. Поліном G від X приймає значення всіх можливих залишків відділення на F. А які можуть бути залишки відділення на поліном F? Це може бути будь-який поліном, степінь якого строго менше, ніж степінь F. Тобто, за усіма такими G, що D G строго менше, ніж D F. Тобто ось це фактор кільце, утворене усіма такими полінома G, степені яких менші, ніж степень полінома F. Ну, а тепер оцей додаточок, який нам не несе якоїсь інформації, ми можемо прибрати, але при цьому інтерпретувати правильно операцію додавання і множення. Алгебраїчні
системі. Як будуть додаватись і множитись оці поліноми? Після додавання, щоб знову потрапити ось такий вигляд, нам треба взяти залишок за модулем F. І ми тоді можемо ось оці вибрати, але пам'ятати, що після виконання операції з поліномами ми беремо залишок за модулем F. Ну, для додавання це не суттєво, тому що коли ми додаємо два поліноми, степені яких менше за степень f, то і результатом буде поліном, степень якого теж менше за степень f. А от коли множимо, то степень може стати більшою. І тоді ми повинні результат множення взяти за модулом f. Тобто, можемо ще раз для кращого розуміння записати, нехай де f дорівнює n, тоді ось кутафе фактор c має вигляд, тут я напишу всі поліноми, степені менші за n від 0 до n мінус 1, а, і, x, і за всіма, а, і, тими, що належить f, ось така множина. А тут пишемо з операцією додавання полінолів. З операцією додавання полінолів. Так. Операцією множення полінолів за модулем f. Так, дякую. Звичайно, все. За модулем f. Ось так виглядає фактор x. І як ми згадали з тих минулих теорем, оце фактор c буде полем тоді і тільки тоді, коли f буде незрідним. Давайте подумаємо, а чому? Ну, тобто ми вже знаємо, що це так буде, і можемо це довести, спираючись на ті теореми. Давайте тепер ще знайдемо якийсь альтернативний шлях пояснення, чому саме в цьому випадку, коли f не звідний, тільки тоді оця система буде повна. Ну, дивіться, замкненість буде в будь-якому випадку. Для будь-якого f тут буде замкненість, тому що ми додаємо як елемент кінця і множимо за модулем f. Тобто замкненість відносно обох операцій буде. Комутативність додавання і обернений за додаванням буде, ну, візьмемо мінус аіт, буде теж поліном такої ж степені. І ноль відносно додавання тут теж є, одиничка відносно множення теж є, і комутативність множення теж є, оскільки f – це поле. А чого тут може не бути? Може не бути оберненого до оцього поліному. Може не бути обернено. А якщо f не звідний, от давайте згадаємо, як влаштована мультиплікативна група, а ми ще нам не вчили цього. Це в нас буде якраз на наступній лекції. Zn зірочкою, з яких елементів вона складається? З тих, які взаємно прості з n. Ми це вже знаємо, але ще не знаємо чому. Чому так? Ми знаємо на наступній лекції. Це ж саме відбувається і тут. Мультиплікативна група оцього фактору кінця буде складатись з усіх елементів, які взаємно прості з F. Обернений будемо знаходити через розширений алгоритм Евкліда. І якщо F є незвідним, то тоді всі поліноми меншого степеню з ним взаємно прості. Якщо ні, то тоді ті поліноми, які з ним не взаємно прості, до них не знайдеться обернення. Так, якщо сюди питань немає, далі у нас корень поліному і теорема Дізу, яку ви, мабуть, пам'ятаєте ще зі школи. Так, означення, яке буде третє? Mm-hmm.
якщо якийсь елемент B належить R, то ми можемо підставити B сюди замість оса. F від B і розглянути цю суму, там I від 0 до N мінус 1, а I B в степені I. І тоді, якщо в нас B елемент поля, ми B підставили замість X, то оцей вираз вже можна розглядати просто як деякий вираз, деяка послідовність дій у полі. І тоді результат цього виразу ми можемо обчислити. І результат теж буде належати полю. Так от, якщо для деякого, якщо для деякого B належить F, виконується F від B дорівнює нулю. А що питання? Да. А чому на сумі від нуля до N мінус 1? До N, я, да, по інерції, звичайно, якщо б, ну, степінь поліно, воно то не має значення, ну, але той мінус 1 нащо писати, якщо воно нас нічим не обмежує. Так. Поліном степені. Якщо для деякого B елементу поля F виконується F від B дорівнює нулю, то B як називається? Коренем полінома F. То B корінь полінома F. Ну, давайте розглянемо. Пам'ятаєте, мечта школьника, так, піднесення до степені.